Вітаю! Сьогодні, 21 грудня, студенти Київського університету права зробили викладачам та співробітникам університету подарунок у вигляді чарівної вистави, де були і пошуки Діда Мороза, якого вкрали розбійники, і КВК, в якому брали участь дві веселі команди, навіть сценка життя королівської родини, де принцеса по непрофільним дисциплінам отримує низькі бали, проте профілюючі предмети складає на 12. 12. Техніка повітряного поцілунку – 12. Це вже сучасна освіта. Мамо, вибач мене, будь ласка. Ну і, звичайно, не обійшлося без улюбленої пісні. Не обійшлося у нашій виставі і без Баби Яги та Чортиці. Але все добре, що добре завершується. От і наша вистава добігла до кінця. І як приємно отримати вітання від самого Діда Мороза та Снігуроньки. На все добре! З вами була Ірина Похиленко. До нових зустрічей! Скінчилось наше свято. Ми старались, сподівались. Бажати хочемо вам душе, любові, радості. І щоб всі ваші мрії збувалися. Землі. Щастя вам, тепла, веселі, хай не штовхнуть життєві хвилі, щоб були ви веселі. Добрих справ вам, добрих друзів і оцінок як найкраще. Будьте ви здорові в душі, сильні, мужні, роботячі. Хай любов вам серце гріє, все життя і скрізь, і всюди. Хай не гасне вас надія, поважають завжди люди. Вчителям своїм бажаю, щоб було порозуміння, щоб високим урожаєм росло наук на землі. Країні стане і стабільним, і заможним, щоб життя нам богоданим міг прожити гідно кожний. З Новим роком! З Новим роком! Сьогодні перший виступ нашого першого курсу вдався. Вони викладалися на всі 200, а мабуть, 1000%. Хочу запросити до зали всіх учасників цієї вистави. Перш бабусі і внуці чекали, які, мабуть, нічого не було. Сподіваюся, що вони не спалили нічого. Хочу подякувати нашому першому курсу, він у нас особливо чудовий в цьому році. І хочу, щоб ви поаплодували за їхні старання та вміння. Вони у нас не тільки майбутні чудові юристи, а й гарні актори.